Через епідемію коронавірусу випускники 11 класів будуть змушені складати ЗНО у розпал літа. В департаменті освіти назвали орієнтовні дати проведення ЗНО. Тестувати школярів планують з кінця червня до 17 липня. Під питанням також проведення випускних вечорів. Проте офіційного розпорядження ще немає. Трохи більше пощастило майбутнім школярам. Заклади освіти розпочнуть приймати онлайн-заяви з 18 травня для вступу першокласників. Проте від пришкільних та таборів цього року довелося відмовитися, щоб діти менше контактували один з одним. Вже з 18 травня в нас розпочинається прийом онлайн заяв для вступу до перших класів. Весь алгоритм, який необхідно пройти, дуже доступний, розміщено на офіційному сайті міста Одеси та на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Заклади будуть готові прийняти наших дітей 1 вересня. Вони будуть цілком підготовлені, відремонтовані, забезпечені засобами санітарно-гігієнічного догляду. Хочу повідомити батькам міста, що пришкільні табори в місті працювати не будуть. Ми прийняли рішення, навіть якщо буде послаблено карантин, що таке оздоровлення на асфальті, як ми його називаємо, не є найактуальнішою проблемою, найактуальнішою темою, яку ми маємо сьогодні вирішувати. Будемо все ж таки піклуватись в першу чергу про здоров'я наших дітей.